На жаль, Україна вийшла в лідери і завжди поряд з Російською Федерацією в числі лідерів по кількості позовів громадян. І в першу чергу величезна кількість поряд з позовів, пов'язаним з невиконанням судових рішень, звернень до Європейського суду з питань порушення розумних сроків розгляду справ. Таких справ дуже багато. І в числі інших, що по-справжньому порушує права, це відсутність ефективного механізму перегляду рішень судів про тримання під вартою. Зміни до законодавства, які дозволили оскаржувати в апеляційному порядку, призвели фактично до того, що отримав навантаження апеляційна інстанція. Завжди вказуються одні й ті ж самі підстави тримання, і суди фактично, не розписуючи, що змінилося після 2 місяців чи після року тримання під вартою, вказують на один той самий ризик втечі особи, а також ризик через тяжкість вчиненого ними кримінального правопорушення. Питання про те, що соціальні цінності, зв'язки людини з плином часу нівелюють поняття тяжкості зложину і ризик втечі, українські суди практично не використовують своїх рішень.